В обласному центрі попрощались із двома військовослужбовцями, які загинули під час бойових завдань. Пошкоджені дахи, вікна та двері. У Хмельницькому та районі третій день усувають наслідки влучання ударним дроном, яке сталося 13 травня. Чотириденний органний фестиваль стартував в обласній філармонії. У 39-річного Олександра Желінського залишилось двоє синів. Класна керівниця старшого Антоніна Григоревська розповідає, вже як батько був на фронті, згадує, його син писав у шкільному творі. Мій батько мужній, сильний, відважний. Саме сьогодні, саме зараз він захищає кордони нашої держави. Саме сьогодні мені його, не тільки сьогодні, але мені його не вистачає. І, на жаль, я ще не скоро піду зі своїм батьком, поїду зі своїм батьком на рибалку. Друг дитинства Віталій каже, Олександр був мобілізований в серпні минулого року та служив у полку Азов на Бахмутському напрямку. Така ситуація неприємна, як кажуть, Бог відбирає собі кращих. Ми коли в сад заходимо, з квітками вибираємо, дивимося тільки на кращі квітки, які так само Господь вибрав кращу квітку для свого саду. Ще один азовець, з яким сьогодні прощалися в обласному центрі, 44-річний Максим Розгон. Захищати батьківщину чоловік пішов у 2014 році, коли розпочалась антитерористична операція, розповідає його двоюрідна сестра Аліна Мороз. І був мобілізований з початком повномасштабного вторгнення Росії. Останні місяці служив на Бахмутському напрямку. Телефонувати, запитувати, як справи. Ну, ніхто ж вам не скаже, як справи, як все відбувається. Чи часто, чи були ми з ними близькими? Так, він завжди казав, що всім розповідав, що в нього є сестричка. У Максима Розгона залишились дружина та син. Він та Олександр Желінський загинули в один день, 8 травня, на Бахмутському напрямку. Обох поховали на Алеї Слави на кладовищі в мікрорайоні Ракове. Діана Колесник, Світлана Крентовська, Іван Мовчан, Суспільне новини, Хмельницький. Жителі одного з сіл Хмельницької громади, чиї домівки пошкодило вибухами в ніч проти 13 травня, очікують на будматеріали. Павліна Швець каже, прийшла до клубу з АДСП «Плотою» для ремонту стелі. Вчора давали нам, я взяла от, щоб підшити потолок, і мені не вистачає. Я не брала, думаю, щоб всім вистачило, а мені не вистачає, мені ще такого кусочка треба. Від вибухової хвилі вирвало навіть унітаз, показує місцева жителька Тетяна Луцюк. І почали сипатися в ванні стекла. Вилетів унітаз, зайшли, подивилися, вилетіли двері, вибило все. З кожною хвилою у нас в хаті щось вилітало. Одне вікно, друге, двері вирвало, в гараж, погріб. Котел затушило і висипало з нього все газовий. Заражає хліва вибуховою хвилою зірвало 21 листок шиферу, розповідає жінка. У неділю, каже, волонтери привезли її заміну. Перекрили дах самотужки, але це ще не все. Потрібно вікна, двері. Внутрішні роботи ми будемо якось самі справлятися, а от саме основне нам двері і вікна, щоб можна було закрити це все. Собака дуже налякана, а одна хатня, піканес рижий. Кузя звати, може хто бачив її, може хто знайде, передайте, будь ласка, втікла і немає. Після перших вибухів сховалася у підвалі, розповідає Світлана Ляпун. Будинок, каже, за 2 кілометри від епіцентру вибуху. У підвалі теж вікна вибиті, стекла туди. На першому поверсі майже всі вікна, двері. Ну, нема. Треба міняти всю раму, бо пластик теж пошкоджений. На другому поверсі ця сторона – схід. І чомусь дах ізнутрі впав. У селі 333 двори, розповідає інспекторка міської ради Лідія Бойко. Каже, 80% пошкоджені вибухами. Ще ми уточнюємо дані, тому що допіру вчора почали люди більш дзвонити, навіть сьогодні люди поступлення йдуть дзвонків. Такі будинки, що ми навіть ще ці люди були в городі, є такі будинки, що тільки дачі люди тримали, але так само вони постраждали. Тобто ми ще конкретну цифру назвати не можемо, але 80% все постраждало. Вчора в нас вже була роздача будматеріалів, вчора нам привезли шифер, привезли скло, привезли плівку. Сьогодні ми вже чекаємо знову допомогу. Житель Хмельницького Василь Цимбалістий каже, чекає, коли йому вставлять вибиті вікна. У мене вирвало балкон, двері вирвало, стекла побили. У двох під'їздів це не менше 10 квартир, а то й до 15 квартир пострадало. Десь понеділок-вівторок обіцяв, буде вишка,
і будуть стікольщики. Хто не зможе сам собі стіклити, то вони будуть стіклити і вставляти зразу. За словами першого заступника Хмельницької військової адміністрації Сергія Тюріна, наразі зосереджені на першочергових відновлюваних роботах. Сформовані ремонтні бригади, сформовані пункти роздачі плівки, шиферу і крім видачі, одразу ремонтні бригади розпочали відновлення. На сьогоднішній день, якщо говорити про Хмельницьку міську громаду, біля 1000 домогосподарств потребують допомоги і відновлювальних робіт. Михайло Жила, Оксана Євтухова, Суспільне новини, Хмельницький. 30 навчальних і культурних закладів пошкодило вибуховою хвилою після ворожої атаки 13 травня у Хмельницькій громаді. Про це на брифінгу розповів міський голова Хмельницького Олександр Семчишин. За його словами, загальна кількість пошкоджених об'єктів – кілька тисяч. Дуже суттєво пошкоджені навчальні об'єкти, заклади протехосвіти, дитсадочки, школи. Ступінь пошкоджений різний, там, де він невеликий, ми в суботу всі наслідки усунули. І ці заклади сьогодні відновили свою роботу в 8-му форматі, працюють. Один навчальний заклад сьогодні працює в дистанційному режимі, тому що для того, щоб відновити наслідки, реально треба буде кілька тижнів. І два навчальних заклади в нас працюють дистанційно в старостинських округах. На відновлення потребуватиме кілька тижнів. Суттєво постраждали заклади культури, фактично будинки культури, бібліотеки, всі на території старостинських округів і частина на території міста. Як розповів Олександр Семчишин, є 4 варіанти допомоги в ліквідації наслідків. Перший вид допомоги, який ми забезпечуємо з суботи, це надання будівельних матеріалів. Плівка, шифер, скло, інші будівельні матеріали. Другий формат допомоги, який ми забезпечуємо для людей, це одноразова матеріальна допомога. Якщо людина власними силами купила будматеріали, відновила вікна, дахи, вона обов'язково це має зафіксувати у вигляді рахунків накладних чеків і потім написати заяву на одноразову матеріальну допомогу на міську раду. Після того ми комісійно будемо вивчати кожне звернення індивідуально. Третій вид допомоги, який ми забезпечуємо, це допомога бізнесу. Після того, як ми обстежимо і проінвентаризуємо збитки, узгодимо то з поліцією ДСНС, ми розглядаємо ймовірність звільнення від частини місцевих податків для бізнесу, який поніс збитки. Насамперед, це оренда землі, а також земельний податок. Термін буде визначатися в індивідуальному порядку. Четвертий вид допомоги – це є відновлення в системі електронної комунікації «Дія». Це наш з чоловіком улюблений песик, синочок, друг сім'ї. Так хмельничанка Анастасія говорить про свого домашнього улюбленця – півторарічного песика Луїса породи Мальтіпу. Власниця чотирилапого тримає його на руках і розповідає, як 13 травня через ворожі обстріли ледь його не втратила. Дуже сильний був вибух, що в нас затряслася квартира, після того ми вирішили вже піти на вулицю. І взагалі нас Луїс гуляє без поводка. Ми так його, в принципі, і вивели без поводка, щоб він погуляв, трішечки розвіявся, бо вдома він був дуже переляканий. Там були інші собачки, вони собі гралися, і тут знов вибух. І Луїс просто починає ні з того, ні з цього бігти. Ну, нам здається, що я контузила. Наздогнати Луїса не вдалося. Після цього, за словами Анастасії, вона виклала в соцмережах фото улюбленця з закликом допомогти його знайти. Спроба пошуку була вдалою. Написала одна дівчинка, що він в її сестри. Ми приїхали до неї, вона каже, прибіг би ще о 6 ранку. Каже, що просто прибіг, забіг в хату на подвір'я, на руки не попросився, і вона його так приютила. Шукала Луїса разом з Анастасією її подруга Гуарік із чоловіком. Та випадково розповіла, зустріла на дорозі налякану собаку породи чихуахуа, яка, як з'ясувалося, також втекла від власників. Власники живуть на Гречанах. Знайшли ми її перший раз на Дубово, а другий раз вже вона була на Ружичній. Ми поїхали туди, забрали її. На той момент вона вже була в такому стресі, що коли ми сіли в машину, вона просто не могла відкрити очі. Вона засипала просто і все. Завезли власникам. Таку кількість тварин-утікачів, за словами волонтерки громадської організації «Врятують життя» Дарії Попович, у них до цього не фіксували. Були поодинокі випадки, коли раніше, наприклад, на Новий рік були феєрверки і від вибухів тікали тварини, але це було просто порівняно з цим випадком була мізерна кількість. Цього разу це просто десятки, якщо не сотні тварин, тому що ми вже збилися з рахунку. І телефонували, і писали.
На гучні звуки тварини реагують гостріше за людей, каже лікар Хмельницької міської ветеринарної лікарні Микола Яценко. Стрес робить їх агресивними або ж пригніченими. Було дуже багато звернень в лактуючих самок, просто пропало молоко, вони навіть не підпускали до себе цуценят і кошенят. Звернулася от вчора власниця тварини, що кіт внаслідок цих вибухів цьому його перевозили в переноски, і він, ну, в нього почалося такий респіраторний дистрес-синдром, одишка, і на цьому власниця тварини прийшла і сказала, що у нашої тварини інфаркт. Непритаманну поведінку домашнього улюбленця, за словами Миколи Яценка, не варто ігнорувати. Треба одразу звертатися до спеціаліста, аби той оглянув тварину і в разі потреби призначив їй лікування. Ірина, власниця 6-місячної киці Зірочки, розповідає, як домашня улюблениця реагує на сигнал повітряної тривоги. Вікно дивиться, прислухається, деколи ховається під ліжко, коли вона як ніби інтуїтивно відчуває якусь небезпеку. І як тільки десь якийсь стук десь на вулиці, то воно зразу дивиться на мене, лякає, ну, як ніби запитує, що це. Аби вберегти тварину від стресу, за словами лікаря ветеринарної медицини Миколи Яценка, її власнику необхідно зберігати спокій і огорнути улюбленця турботою. Ярослава Антошевська, Іван Мовчан, Суспільне новини, Хмельницький. Так звучить відремонтований і налагоджений органним майстром Національної музичної академії імені Петра Чайковського Дмитром Береговським духовий орган. Інструмент чехословацького виробництва у Хмельницькій обласній філармонії, встановлений у 1991 році, розповідає органний майстер Національної музичної академії Дмитро Береговський. В органі 36 регістрів, і складного було те, що його не налаштовували вже десь 4 роки, тому багато доволі роботи. Тут в органі ще була проблема, ми замінювали плати, ремонтували, тому що вийшло з ладу 8 плат і 8 регістрів не працювали. І до фестивалю це потрібно все було зробити. А комплектуючих в Україні немає, це замовляла все з Чехії. Ну і добре, що ми встигли до фестивалю. Органістка Наталя Молдаван понад 30 років працює в обласній філармонії. Каже, багато було проблем через те, що немає свого майстра. А в останні роки через різного роду обмеження не могли і запрошувати. Ми все рідше і рідше запрошували органного майстра, і накопичилось просто дуже багато проблем. Не працювали голоси, тому що згоріли електронні плати. І проблеми з двигуном були. Солістка Національного будинку органної та камерної музики Валерія Балаховська каже, допомагала налагодити орган. Поставили ці голоси, трошки підстроїли язичкові тембри. І, ну, зараз зазвичай він гарно. Глядачі, мабуть, вони почують, як змінився звучання цього інструменту. Останній органний фестиваль був у 2011 році, каже виконуючий обов'язки директора обласної філармонії Тарас Малик. Цьогоріч вирішили традиції відновити і зробити фестиваль у цікавому форматі. Буде три різні солісти: це Валерія Балаховська з Києва, Наталя Молдаван з Хмельницького і Георгій Курков, які виконують свої речиталі. Це представники Київської органної школи, яка, по суті, найсильніша. В програмах кожного з виконавців будуть представлені величезна палітра музичного репертуару органу, там буде і класика, і Бах, і Гендель, будуть обробки українських творів. Триватиме органний фестиваль у Хмельницькому з 15 по 18 травня. Тетяна Ворожцова, Віктор Кривий, Суспільне новини, Хмельницький. Дивитися Суспільне Хмельницький. Підписуйтеся на Суспільне Хмельницький у соцмережах.
Час дізнатися найважливіші спортивні новини від команди «Суспільний спорт». У студії для вас працює Юлія Пазенко.